Право про вбивство журналіста В'ячеслава Веремія нарешті направлено до суду. Про це повідомляє видання, де працював В'ячеслав. Нагадаємо, В'ячеслав Веремій загинув у ніч з 18 на 19 лютого у Києві. Перед цим його жорстоко побили так звані тітушки та вистрілили журналісту у спину. Одного підозрюваного затримано ще сімох. Шукають у генеральній прокуратурі. Кажуть, вже відомі імена організаторів тітушок. Тим часом назад до України повернувся депортований журналіст російського каналу РТ Грем Філіпс. Про це повідомили в антитерористичному центрі за попередніми даними. Він незаконно перетнув український кордон у тимчасово закритому пропускному пункті із Варене. Нагадаємо, 25 липня служба безпеки України затримала та видворила за межі України Грема Філіпса. Йому заборонили в'їжджати до України протягом трьох років.